Вітаю, шановні телеглядачі! Не жартуй з вогнем, не жартуй з водою. Якщо коротко, то саме так сьогодні звучить тема дня. Про випробування цими стихіями на Вінниччині ми говоримо сьогодні із гостем в студії Олег Володимирович Сторожук, заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Вітаю вас! Вітаю! 611606. Традиційно ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефонуйте і долучайтеся до нашої розмови. Отже, пане Олеже, опалювальний сезон у розпалі і традиційно збільшується кількість пожеж в житловому секторі. Є резонансні навіть випадки вже цього року. Яка статистика, яка ситуація? Так, ви праві. З настанням опалювального сезону щороку у нас збільшується як кількість пожеж, так і, на жаль, загибель людей на цих пожежах. Якщо брати статистику за минулий рік протягом року виникло 2407 пожеж. На даних пожежах загинуло 79 чоловік. Збитки від даних пожеж склали близько 200 мільйонів гривень. Найбільша кількість пожеж від загального числа, а близько 90%, виникає в житловому секторі. Якщо брати причини пожеж, через які вони виникають, то перше місце у нас займає така причина, як необережне поводження з вогнем. Від даної причини виникає близько 60% пожеж. Необережне поводження та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні пічного опалення виникає близько 10% пожеж. 20% пожеж виникає від порушень правил пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні електроприладів. Якщо брати загибель, то основна частина загибелі приходиться, як ви сказали, на холодну пору року. В минулому році із 79 загиблих 54 випадки саме виникли зимою. Уже в поточному році на території області виникло 110 пожеж, і на яких, на жаль, 8 людей загинуло, 4 отримали травми. На яких пожежах, від яких причин гинуть люди? Статистика каже, в минулому році на пожежах, які виникли від необережного поводження вогнем, загинуло 47 чоловік. Але хочу зауважити, що 44 із 47 це люди загинули на пожежах, які виникли від необережного ненадежності під час паління в стані алкогольного сп'яніння. Тобто, в принципі, от серед тих, хто в групі ризику, можна назвати чи можна стверджувати, що здебільшого асоціальні елементи. Люди, які зловживають знову ж таки спиртним. В тому числі. В тому числі також, якщо брати аналіз, зробити по віку загиблих, то окрім людей, які зловживають, дуже багато випадків, коли на пожежах гинуть одинокі пристарілі громадяни, які не можуть самотужки дати ради в господарстві і, звичайно, забезпечити безпеку свого житла. Олег Володимирович, ну, в принципі, ситуація, наскільки я розумію, повторюється щоразу, щороку, і вона є типовою. Як, чи проводити профілактичну роботу із громадянами, взагалі якісь, можливо, протипожежні рейди в житловий сектор з тим, щоб попередити такі негативні прояви? Звичайно, одним із засобів попередження пожеж в житловому секторі є обхід домоволодінь нашими працівниками спільно з органами місцевого самоврядування, з органами виконавчої влади, з іншими громадськими організаціями. Хочу зазначити, що в минулому році ми шляхом обходу проінструктували близько 200 тисяч наших громадян. Як реагують взагалі люди на таку появу рятувальників і вогнеборців? Взагалом реакція нормальна, позитивна. Бувають випадки інші, звичайно, але взагалом люди прислухаються, тому що безпека перш за все. Угу. Ну, власне, про те, до чого може призвести ось таке несвідоме і жартівливе, можливо, в когось ставлення до власної безпеки. Ми зараз подивимося невеличкий такий ролик, соціальний експеримент, який був проведений в лабораторних умовах, був проведений саме службою, Державною службою з надзвичайних ситуацій. Ще раз нагадування про те, наскільки небезпечною є ігри з вогнем. Прошу, увага на екран. Для імітації справжньої пожежі підпалюється диван. Дим практично відсутній, майже немає характерного звуку горіння.
Пожежу неможливо виявити з-за меж кімнати. Кімната, яку ви бачите, знаходиться не у справжньому будинку, а в лабораторії. Одна стіна відсутня, отже, можна спостерігати усі стадії розвитку пожежі. Пожежа набирає сили, з'являється потужне полум'я. Відбувається вибух кінескопа телевізора. Вогонь повністю охоплює приміщення. Подивилися невеличкий такий фрагмент ролику. Це був, я нагадаю, соціальний експеримент, який в жодному разі не потрібно, заборонено проводити в домашніх умовах. Це було в лабораторних умовах проведено, і ми бачили, що за лічені хвилини приміщення просто догоряє дотла. Про джерела, які можуть спричинити ось такі загорання, зараз дуже активно люди використовують опалювачі, конвектори, от всілякі сучасні прилади, які в тому числі купують невідомо де, які є не сертифіковані, які є не підтверджені. Чи можна цим користуватися, наскільки вони є небезпечними сьогодні? На ваше запитання відповідь дуже проста. Не можна. Не бажано користуватися такими засобами обігріву. Необхідно користуватися сертифікованими, дивитися, щоб електромережа була відповідно розрахована на використання таких. І дотримуватись основних вимог, правил пожежної безпеки при експлуатації електромереж. Тобто не перегружати мережу, використовувати сертифіковані і невеликій кількості дані обігрівачі. Олегу Вікторовичу, от ситуація. Уявімо, що людина не проживає весь час в будинку, приїздить туди, прикладом, на вихідні. Тобто це може бути якась заміська дача, якийсь будиночок і так далі. І сьогодні є такі сучасні інноваційні речі, технології, які, за допомогою яких, там, війшовши в інтернет чи за допомогою телефону, можна людині вмикнути ось всі ці теплові гармати, так звані, тобто які з режиму економного споживання починають обігрівати приміщення. Фактично людина керує цим дистанційно і вже приїжджає в обігрітий будинок. Думка фахівця, наскільки таке є безпечно, чи не було з такими сучасними системами проблем за вашої ось пам'яті, можливо, протягом минулого року? Ну, я думаю, через те, що такі системи, вони коштують чималих коштів, тому на сьогоднішній день рідко вони зустрічаються, і по статистиці випадків пожеж в будівлях з такими системами у нас не зафіксовано протягом останніх років. Але я хочу зазначити, що також ці системи можуть і керувати і системами безпеки. Тобто, якщо будинок обладнаний такою системою, якщо там присутня автоматична пожежна сигналізація, а може і автоматична система пожежогасіння, яка може призводитись або автоматично в дію, або шляхом дистанційного керування, то це тільки плюс. У причинах, які призводять до виникнення пожеж, ви також перерахували, що люди необережно ставляться до, скажімо, до того, що пов'язано із печним обладнанням, то сьогодні дуже багато також співвітчизників переходять на альтернативні види пального палива і використовують, скажімо, ту ж саму тирсу і так далі. От наскільки такі переходи для використання в домашніх умовах, в умовах житлового будинку, приватного, наскільки воно є небезпечним? Звернуся до статистики, знову ж. Пожежі виникають в тих будівлях від пічного опалення, де це пічне опалення застаріле, несправне і належним чином не обслуговується.
Також випадків пожеж від інноваційних засобів опалення, в тому числі, також не зафіксовано. На тих пожежах, серед тих загиблих 8, які пожежі трапились протягом поточного року, хочу зазначити, із 8 4 випадки – це знову ж паління в нетверезому стані, 3 випадки – це пічне опалення і один випадок – необережне поводження з вогнем. Універсальна така покрокова інструкція від вас, як від експерта, від фахівця, що робити у разі виникнення форс-мажорної ситуації. Людина прокинулася, відчуває дим, побачила джерело загоряння, чи можна локалізувати це власними зусиллями, чи потрібно одразу звертатися, дзвонити, куди? Ну, як ми побачили з роліку, тільки що, який показує наглядно час, за який пожежа набирає великих розмірів. І цей ролик відповідає на запитання, чому в першу чергу необхідно викликати пожежників-рятувальників. Тому чим раніше приїде підрозділ, тим меншого розміру набуде пожежа, тим легше її буде загасити, менший збиток і вдасться запобігти жертві. Що стосується самостійної ліквідації, якщо невеликі розміри, якщо є засоби, звичайно, необхідно намагатися затушити, організувати евакуацію людей, якщо є такі люди, які потребують допомоги, діти чи пристарілі люди, допомогти, організувати евакуацію, самоевакуватися. Перш за все, це життя та здоров'я людей. Матеріальні збитки – це вже на другому плані. Дякую, пане Олеже, за відповіді. Зараз ми подивимося ще коротенькі декілька соціальних роликів, власне, які підготували також в службі Державної служби надзвичайних ситуацій. В чергове нагадування і для дорослих, і для малечі, наскільки небезпечними є таке, ну, безпечне, да, поведінка з вогнем. Увага на екран. Рятувальники застерігають. Не залишайте дітей без нагляду. Рятувальники застерігають. Дотримуйтесь правил користування електроприладами. Рятувальники застерігають. Будьте особливо обережні з газовими приладами. Дійсно, такі важливі конструктивні кроки, але найголовніше – це одразу телефонувати, одразу звертатися до рятувальників, до вогнеборців. Приїзди сьогодні кажуть, що не завжди встигають на виклики сьогодні оперативні бригади. Які нормативи існують? Що серед тих факторів – затори на дорогах, транспортні засоби припарковані там, де не потрібно? Що сьогодні заважає, якщо трапляються такі випадки? Ви праві, різні випадки трапляються під час слідування наших караулів до місця пригоди. Якщо брати місто, тут такі фактори, як затори, перше, неправильно припарковані машини, але час все рівно менше, тому що у нас на в місті знаходиться декілька підрозділів нашої служби. Важче питання стоїть в сільській місцевості. В кожному районі у нас лише один підрозділ в районному центрі. Згідно всіх нормативних документів, ефективність даних наших підрозділів по ліквідації пожеж є в радіусі 3 кілометрів. Тобто наші підрозділи передбачено їхня функціональна діяльність лише в районних центрах. Якщо пожежа виникає в віддаленому селі, якщо це 20, 30, 40 кілометрів. Плюс бездоріжжя. Плюс бездоріжжя, плюс автомобіль ЗІЛ, який не є скоросним автомобілем, або на сьогоднішній день, вже останні роки, у нас дещо поновився парк пожежних автомобілів. Все рівно це вантажні автомобілі. І ми бачили, за який час розповсюджується пожежа. І ми можна логічно передбачити, скільки буде слідувати пожежний автомобіль на віддалену точку
пожежі і що застане наш караул, доки доїде. Ну, тобто півгодини, 40 хвилин приїжджає, зрештою вже немає що... Тому на сьогоднішній день, гасити. Під час реформи нашої служби, і на порядку денному стоїть питання створення підрозділів місцевих пожежних команд. Ми знаємо, що йде децентралізація створення добровільних територіальних громад, і ми стараємося на законодавчому рівні забезпечити те, щоб на кожній об'єднаній територіальній громаді був свій підрозділ пожежно-рятувальний. У нас є приклади вже створення даних підрозділів на території області. В Хмельницькому районі центр безпеки в минулому році був створений, де в одному приміщенні чергує пожежний автомобіль, дільничний інспектор, поліцейський і швидка допомога. Також ми працюємо над тим, щоб в окремих адміністративних одиницях створювались добровільні пожежні команди. Також у нас є приклади на території області. Вже на сьогоднішній день створено 3 добровільних пожежних команди. Ну, така взаємодія загалом з населенням, з громадськістю, коли ви залучаєте їх в тому числі до спеціальних таких рятувальних операцій, але ж, можливо, хотіли б сьогодні ви в тому числі звернутися до людей, прикладом, коли рятувальники приїжджають, а там абсолютно захаращені ось ці приміщення і сушилки, власне, і вентиляційні всі виходи, особливо в під'їздах багатоквартирних будинків. Як люди цими речами також заважають вогнеборцям оперативно виконувати свою роботу? Так, звичайно, для того ми і проводимо роз'яснювальну роботу і через засоби масової інформації, і шляхом подвірного обходу, і під час перевірок різних об'єктів. І також ми беремо участь і в шкільних заняттях, і в дитячих садочках. Ми стараємося пропагувати, скажімо так, дотримання вимог безпеки серед різних слоїв населення. І звичайно, випадки такі трапляються зачасту, але людський фактор, він завжди залишається людським фактором, про це говорить і статистика, від чого більш за все виникають пожежі і загибель. Тому ми роботу проводимо, і невідомо, яка би була б статистика, якщо б ця робота постійно не проводилась. То, в принципі, боротьба із вогняною стихією – це обопільна справа, і рятувальники, і громадяни також, ну, принаймні, заважати не повинні, так це точно. Звичайно. Ще одна стихія – це водна стихія. Цього року погода така досить непрогнозована, тобто у нас було декілька коливань через нуль, причому різких коливань від плюсів до одразу там мінус 13. Лід, який на водоймищах, наскільки він сьогодні є безпечний для того, щоб люди могли вільно переходити, значить, такі місця, де є річки, де є озера. І загалом, чи про що говорить статистика, чи стали громадяни більш обачнішими до власної безпеки от на таких об'єктах? Що стосується статистики людей, загибелі людей на воді, то тут останні випадки загибелі людей саме на льоду у нас зафіксовані в 2015 році. Тоді загинуло 7 людей, і 3 із них – це підлітки, 11-13 років. За останні роки 16-17-18, слава Богу, у нас таких випадків не зафіксовано. Тобто статистика говорить про те, що робота, яка проводиться, перш за все, і люди стають обачнішими. Є такий документ, який називається «Правила збереження життя людей на водних об'єктах», де там викладені основні вимоги поведінки на льоду, основні вимоги до місць, де проводяться масові заходи на льоду, такі як недавно прийшло водохреща. Слава Богу, у нас не було. Без форс-мажору. Без форс-мажору. На сьогоднішній день ми бачимо, є такий слой населення, який дуже полюбляє зимню рибалку, підльодний лов риби. А є такі, що і на кригу на транспорті полюбляють виїхати? Звичайно, люди є різні. Так, ми стараємося достукатись до різних людей, хто більш свідомий, хто, скажімо так, грубо більш розумний, то тому і не треба нічого розказувати, але попадаються такі екземпляри, яким говорили, але... Ну, ви згадали про зимову риболовлю, і зараз ми були нещодавно в одному з таких
профілактичних, скажімо, рейдів із рятувальниками. Там ми побачили багато чого цікавого, зокрема для тих, хто вибирає сьогодні небезпечне хобі. Риболовля – це такий найактивніший вид відпочинку, але потрібно дуже багато нюансів знати, аби не перетворитися на усіх крижаних бранців. Далі про це сюжет. Щойно вдарили морози і випав сніг на річках і озерах людно. Для любителів зимової риболовлі таке хобі – справжня філософія і відпочинок для душі. Вудкарі кажуть, після кількох напружених важких робочих днів дуже добре і навіть корисно посидіти сам на сам з природою у суцільній тиші. Відпочинок від роботи – це таке тіло. Посидіти, ловити якось окунчика туди. Що сьогодні спіймали? На уху вистачить? Тут тільки вийшов. Буквально перед вами минут 10 як вийшов. Тільки розслав знасті. Вінницьке озеро сміливці обсіли з початку січня. Тут рибалять і у мороз, і у відлигу. Вудочка, бур, зрідка наживка. І для зимової риболовлі більше нічого не треба. Холодної пори року ловиться здебільшого хижак, де рибні місця вудкарі зі стажем знають. Володимир полює на підводну живність більше 10 років. Робити це, каже, краще у мороз, ніж коли плюс. Не боїтеся замерзнути? Ні, то сидівся, тепло, все. Все нормально, так. Можемо зігрітися, якщо це промокший одяг, його потрібно зняти і обкутатись теплою ковдрою. Якщо ви вже не в змозі самому добратися, викликати швидку допомогу. Зігріваються рибалки гарячим чаєм та їжею. Напої міцніші не вживають. Пити оковиту на кризі заборонено. Масло, сало, яєчко, яблуко ось є. Щось міцніше вживаєте? Ні. Це по першому льодові. Потім я не спиртні напої не п'ю. Між тим, найстрашніша загроза – не переохолодження. Тонкий лід та нехтування правилами безпеки зазвичай і стають причинами трагедії на зимових водоймах, кажуть рятувальники. Вони попереджають, перш ніж ступити на кригу, потрібно дізнатися про її товщину. 5 сантиметрів витримує одну людину, 15 – кількох, 25 сантиметрів і можна облаштовувати на льоду каток. Товщина криги залежить, по-перше, від температурного режиму, по-друге, від тривалості цього морозу або низьких температур. Знову ж таки, товщина криги на річці буде одна, на озері зовсім інша. Це треба враховувати. Перевіряти товщину криги слід палицею або пішнею. Ні в якому разі ударом ноги, тому що це небезпечно. Якщо при ударі пішнею або палицею на воді, точніше на поверхні криги, з'являється вода, цей лід є небезпечним. Крім того, слід уникати таких місць, як зарощі очерету, під мостами, там, де підприємства скидають воду у водойми, тому що там також товщина завжди менша, ніж кругом. Якої товщини крига визначити можна навіть на перший погляд без лінійки. Тонкими, відтак небезпечними є темні ділянки, натомість міцна крига синього кольору. Ого, більше 15 сантиметрів. Більше 15 сантиметрів? Да. Це нормальний безпечний лід? Да, 100 сантиметрів безпечний. Нині товщина криги на озері достатня для риболовлі. Втім, з усіх, хто тут, лише кілька, що не побували під льодом. Свої провали відчайдухи згадують, як ще один шанс на життя. Провалився. Ну ти виліз. Я знаю, як вилазити. Ні, там глибина метрів 2,5. От я виліз. Спокійно, тихенько виліз. Да. Але моржем більше після того не хочете бути. То це наше ж воно. Я ж, та не то, що я вийшов віддихнути, помилуватися от природою, людьми, тому що я вже в роках, знаєте. Рятувальники нагадують про крижану небезпеку. Виходячи на лід, рибалкам потрібно мати елементарні засоби порятунку – мотузку, цвяхи. Категорично забороняється просвердлювати лунки близько одна від одної. Також не рекомендується збиратися на льоду великій кількості людей. Якщо ж група осіб переходить лід, триматися треба на відстані 5 метрів один від одного. Якщо людина все ж провалилася під лід, який алгоритм дій? Слід пам'ятати, що одному перебувати на вкритою льодом водоймі не можна.
Це небезпечно, і в разі, якщо людина провалилася у воду, буде важко будь-кому прийти їй на допомогу. В таких випадках слід покладатися тільки на себе, ні в якому разі не можна панікувати, слід уникати занурень у воду з головою і по можливості звільнитися від важкого одягу і зробити накочування на лід або животом, або спиною. Спочатку невеличке накочування за допомогою локтей, потім перенести вагу тіла на верхню частину тулубу і спробувати перекотитися подалі від місця провалу. Ні в якому разі не можна зразу ж ставати на ноги, тому що, напевно, там уже лід не міцний, і треба відповзти як можна далі від ополонки і йти тим шляхом, якою людина прийшла до цього місця. Профілактують, а у разі необхідності рятують крижаних бранців на водних об'єктах американським глісером. Човен на повітряній подушці призначений для експлуатації будь-якої пори року. Така техніка значно підсилює оперативність та боєздатність, запевняють бійці ДСНС області. Катер відмінно долає різні ділянки річок, зарослі очеретом русла, здатний розвивати чималу швидкість на снігу та на воді. Вже, Олег Володимирович, дуже коротко крапки над «і» розставляємо і підбиваємо підсумки нашої розмови. Щодо вогонь, вода, дві стихії, ваші поради усім громадянам, як не потрапити у форс-мажорні ситуації? Ну, основна думка нашої передачі – це дотримання вимог безпеки. Всі правила безпеки, як у нас кажуть, написані потом, кров'ю, людськими життями, людським здоров'ям. Тому необхідно дотримуватись, необхідно берегти себе, необхідно берегти своїх близьких, ну і, звичайно, берегти та боронити свою державу. Дякую, що завітали, за ваші коментарі. Заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, полковник служби цивільного захисту Олег Володимирович Сторожук, був сьогодні гостем в нашій студії. Сподіваємося, усі поради стануть вам у нагоді. Залишайтеся з нами. До наступних зустрічей в ефірі.